центрі Сміли наразі багато спецтехніки. Демонтаж бордюрів та укладання вирівнювального шару асфальтного покриття, що проводиться на дорозі Н01, дійшли до центральної частини міста. Частково перекритий рух на вулиці Соборній. Також паралельно працівники КП «Водгео» проводять заміну мереж водопостачання. Загалом планують прокласти 86 метрів нових труб. Роботи здійснюються за кошти підприємства. Термінові заміни цієї ділянки мереж пов'язані з ремонтом дороги державного значення Н01, що проходить центральними вулицями Сміли. Також замінюють труби і біля центральної бібліотеки імені Олени Журливої, де наступного року планується укладання тротуарної плитки. Таке рішення прийняло керівництво міста, адже мережі водопостачання на цій ділянці вже застаріли. Пориви на них можуть відбутися в будь-який момент. То, щоб не псувати згодом новопоремонтовану дорогу, вирішили заздалегідь замінити старі труби на нові. Активна фаза робіт буде тривати у центрі міста декілька днів. На тротуарах і на дорозі є певні незручності для пересування. Тож містян і водіїв просять бути обачнішими і за можливості здійснювати рух прилеглими вулицями.